На святі правоохоронці пригощали усіх присутніх величезним тортом із символічними написами. Квіти, обійми, кульки і подарунки для малечі, грамоти для найкращих, а також концертна програма, в якій взяли участь представниці жіночої половини патрульної поліції. Молодих копів вітали не лише родичі, а й керівництво управління патрульної поліції та подякували родичам за їхню підтримку на етапі відбору і за те, що залишалися завжди поряд у перші і найскладніші дні роботи. Це обличчя тої нової поліції. Роблено багато вами, але ще все попереду. Треба ще навчатись і навчатись. Це я вам рекомендую, тому що це буде в подальшому вам корисно. Наша основна задача – це створити наше місто найбезпечнішим на території всієї України, а також всього європейського простору. І ми повинні для цього наполегливо працювати, вкладати всі свої сили і всю свою душу в нашу нелегку роботу. Ви повинні з гідністю нести почесне звання поліцейського. Поліціянти кажуть, що працювати доводиться багато, але жоден із них за 3 місяці не скаржився, що обрав для себе таку професію. Я хотіла з дитинства працювати в органах. Поставила собі мету, що я обов'язково сюди попаду. Зробила для цього все, тому що є. Якби завжди я хотіла допомагати, захищати і завжди була, хотіла бути корисною для країни, для людей. Поміняти страну, поміняти щось на краще, от це було саме основне, до чого. Тому мислі, куди йти далі, не було. Було абсолютно прийнято рішення, 100%, і я не сумнівалася в своєму виборі. До сих пор не сумніваюся і впевнена, що я правильний вибір зробила в своїй житті. Також на святі вони розповідали цікаві історії, робочі моменти і запевняють, що Житомир стане по-справжньому безпечним містом.